Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки! Ми сьогодні на нашому логопедичному занятті будемо повторювати, а хто не знає, будемо вчити голосні звуки. Я хочу вам запропонувати послухати віршик. А, яблука 2. О, яєчко 1. У, песик на шнурку. І, гратися ходи. Де ви, друзі, де? І, ти сподобався мені. А зараз я хочу вам запропонувати пограти трішечки зі мною в гру. Ви будете дивитися тільки на мою артикуляцію губів. Я вголос нічого говорити не буду, але я буду про себе говорити голосні звуки. А ви повинні вгадати, який саме. А зараз я хочу іще погратися трішечки з вами. Я буду називати вам звуки, голосні й приголосні. Коли ви почуєте голосний звук, обов'язково треба плеснути в долоньки. Наприклад, А, Б. Зрозуміли? Давайте спробуємо. О, Ж, Б, І, К, Р, Д, У, І. Молодці! Сподобалося вам? Я сподіваюся, що наше вам заняття буде дуже в нагоді. І хочу вам побажати гарного дня. Всього вам найкращого. До побачення!